І розпочинаємо з того, що Нідерланди планують дуже скоро поставити Україні 3 установки до комплексу ППО «Петріот». Міністр оборони країни Рубен Брекельманс каже, що Нідерланди вже поставили радарну систему до ЗРК і на додачу намагаються знайти інші елементи, які необхідні для укомплектування системи. Нагадаю, що згідно з задумом, Нідерланди і партнери нададуть різні компоненти, щоб зібрати повноцінний комплекс «Петріот». Водночас, за словами міністра, є кілька країн, які зіткнулися з деякими проблемами під час роботи над ініціативою, а деякі, будемо чесними, не надто горять бажанням передавати нам будь-що.